Ну, цей сезон холостячки і зробили цікавенний. Це факт. Спочатку в Тарапату втратили, потім бабах і неочікуванчик задворний перемагає. А ви на каналі Оксана Гетьман-Телеклуб, де ми розбираємо анонси, і цього разу ми розберемо анонс останнього постшоу другого сезону Життя після проекту. Підписуйтесь, а також підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в описі під відео, тому що там я детально викладаю усі скріни з усіх анонсів і шоу, де ви самі можете роздивитися і зробити власні висновки, а не тільки мої. Ну що ж, поїхали розбирати анонс? Ви мені напишіть у коментарях, за кого ви вболівали. Незмінний ведучий Григорій Решетнік розповів про життя учасників після шоу. Головний джентльмен проекту, роман-стоматолог, розкрився зовсім в іншій іпостасі. Його представили, ніби в нього любов на трьох дві дівчини. Що вони там спокійно поговорили, встановили кордони і прекрасно живуть собі втрьох. Але ж як ми знаємо, анонсами з тебе довіряти не можна. Довіряти можна моїм розборам. Я думаю, одна із них його дівчина, а інша просто подруга, і вони дійсно встановили кордон. Але придивіться до того, в чому роман вдягнений. Вам це буде дуже цікаво в кінці цього відео. На ньому біла сорочка, на ньому одному біла сорочка. Я думаю, Романа дівчина це Надін, тому що вона сидить до нього ближче. Поговорили і про пару Елерт і Мішина. Звернувся рішетник до Елерта чи Ксюша ще Сашина. Але він сказав: Я б зділав предлаження вони не разом це вже я знаю не тільки з Анонсу, а це всі знають. Це Мішина сама заявила. І головне ж запитання. Чи разом злата і Задворний? Злата розповідала, що вона найщасливіша в світі була після проекту. Задворний казав, що він біг до злати в будь-яку хвилинку, але якось все перегоріло. І хоч анонсами ну, з тебе довіряти не можна, але цьому моменту я довіряю. От я не вірю в їхню пару. У дуже вони незрілі. Задворний не був готовий одружуватись. Так, вона йому дуже подобалась, і це було видно, наскільки вона йому подобалась. Але в нього вже є сім'я, небо ну, була сім'я, є дитина, йому немає куди спішити. Це Златі горить. А ще я в це вірю, тому що плакала і злата, і плакав, і задворний на шоу. Задворному було настільки боляче, що він навіть вийшов зі студії. Виявляється, Злата після проекту спілкувалася із Дмитром. Він приходив до неї навіть вранці, і Задворний писав цей час її. Повідомлення, що порушують його кордони. Дмитро був доволі щасливий на постшоу, і Злата непогано себе почувала разом з ним, але головна інтрига постшоу хто ж таки на постшоу зробить пропозиції? А тепер згадуйте, що я вам казала про одяг Романа. Хтось на проєкті зробить пропозицію. І, звичайно, хотілося, щоб це був Дмитро. І руки схожі на Дмитрові, але ж. Пропозицію робе чоловік у білій сорочці, а Дмитро у блакитній. Ну добре, можна підтягнути колір у програмі, але ж гудзики. У Дмитра світлі гудзики, а в цього чоловіка темні. Повертаємось до Романа. В романа біла сорочка, але гудзики теж. Я передивилася одяг усіх учасників. Єдиний в білій сорочці це Григорій Решетнік. Але ну не зважився він вдруге робити свої жінці пропозицію, щоб оновити стосунки. Я думаю, це хтось із колишніх учасників холостяка або холостячки, але на жаль, не Дмитро, ну і не Роман. У мене з самого початку була теорія, що в холостячці переможе той, за кого не вболіватимуть глядачі. Тому я завжди запитувала, за кого ви вболіваєте. І далі продовжую своє дослідження, за кого ви вболівали.